Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в нашій студії працює Олена Сукоманова, заступник міністра юстиції України з питань державної реєстрації. Пані Олено, я вас вітаю. Вітаю. Сьогодні ви в Сумах з дуже такою важливою місією. Ви взяли участь у відкритті в Сумах на вулиці Петропавлівській, 75, центру з надання послуг у сфері державної реєстрації. Офіс Open Space. Які саме послуги і як швидко у цьому офісі люди отримуватимуть? Скажіть, будь ласка, детальніше. Так, сьогодні у мене була приємна така мета візиту, це відкриття в системі ДРАЦІВ офісу Open Space. Давайте пояснимо глядачам взагалі, що це таке Open Space, оці іноземні слова. Якщо їх перекласти, вони перекладаються як відкритий простір. Давайте згадаємо декілька років тому, коли ми приходили до ДРАЦУ, ми бачили темні вузькі коридори, зачинені двері, черги, і чекали, чи покличе нас представник РАЦУ, чи не покличе. Що вона там робить за зачиненими дверима? Чи каву п'є, чи з подружкою розмовляє? І всі нервуються. Чи йти туди з цукерками, чи не з цукерками. І от ми вирішили наблизити максимально і зробити прозорими всі послуги, які надаються в системі ДРАЦ. Це і повторної видачі свідоцтв про народження, смерть, шлюб і так далі. Це і заява на шлюб, і апостиль документів, і розірвання шлюбу, тобто весь перелік, там 18 послуг. І ми зробили, ми відкриваємо по всім країнам, і сьогодні так сталося, що 5 липня, 5 ювілейний відкриття по країні Open Space. Саме в Сумах. Саме в Сумах, так. Да. Ми зробили це як скляний, відкритий, прозорий простір. Тобто, коли людина заходить, її зустрічає дівчина, яка обов'язково посміхається, консультує на ресепшн. Потім вона отримає електронний квиток, вона натискає на кнопочку, на табло, яка послуга її цікавить, отримує електронний квиток, загорається на табло, де сидять дівчини за столом відкрито, загорається її номер на табло, і людина підходить і отримує всю послугу. Послуги робляться максимально швидко. Я тестувала особисто в Одесі, я замовила, це просто приклад, я замовила витяг з реєстру актів цивільного стану, сплатила 75 гривень і за 20 хвилин отримала цей витяг. Тобто робиться все достатньо швидко. Я сьогодні в Сумах взагалі була вражена, тому що ми відкривали це не тільки для себе. Власне, він з 9-ї ранку працював вже, цей Open Space наш. І завітав перший відвідувач, він був іноземець. І мене приємно здивувало, що дві дівчини на англійській мові його обслуговували і задовільнили абсолютно всі, на англійській мові абсолютно всі потреби. А от ви сказали, що коли замовляли собі довідку, ви сплатили там за цю послугу державне мито. Чи це сплачується на місці? Бо я знаю, що раніше довідку береш в одному місці, а платити треба в іншому. Це треба йти десь шукати, чергу стояти. Як тут? Так, раніше дійсно було так. Ось вам квитанція. Підіть, пошукайте Ощадбанк. Побіжав до Ощадбанку, постояв в черзі, повертався, знову постояв в черзі. Зараз є на місці термінал, і ви можете одночасно сплатити, не виходячи з цього відкритого простору. Прекрасно. І також важливо дуже про апостиль дізнатись. Зараз багато людей виїжджають за кордон, оформляють документи. Наскільки ця послуга вже опробувана вона, і надається? Вона взагалі опробувана, надається достатньо давно, і в принципі проблем ми з ним не маємо. Але зараз її можна отримати і за цією адресою в офісі Open Space, натиснути кнопочку, прийти з документом, надати його і буквально там день-два отримати послугу. Чи можна замовити послугу вдома з комп'ютера, а потім прийти взяти довідку, чи ні? Не всі послуги можна замовити. В будь-якому випадку на апостиль документи треба подати, тому що це просто суть специфічна цієї послуги, що такий апостиль – це спеціальний штамп, який ставиться на оригіналі документа. І тому одного разу його просто обов'язково треба здати для того, щоб отримати апостиль. І, до речі, ще одна приємна новина. В офісі Open Space відкрилася ще одна послуга – це шлюб за добу. Це пілотний проєкт Міністерства юстиції, який вже 2 роки працює. І, знаєте, достатньо так
просто дивно сталося, що була одна пара, які планували в цей день одружитися, укласти свій шлюб. І абсолютно випадково зранку хлопець з дівчиною, він там на певний час приїхав за то. Вони прийшли до рацію і сказали, а що треба, щоб швидко одружитися. Їм сказали, о, сьогодні заступник міністра приїхала одружувати. Якщо, взагалі ексклюзивна подія. Якщо можете добігти до 11-ї, до Open Space, і в нас було дві пари, ми одружували дві пари. Там надзвичайно приємна така атмосфера. Наше управління юстиції, ну, точно постаралися, вони всю душу вклали і знаєте, так, по-жіночому. І створили колір, святкову атмосферу. Колір, да, і крісла, і стіни, і дуже красиві люстри. Тобто, людям, які приходять отримати державну якусь адміністративну послугу, їм їх приємно отримувати. Угу. Ну, я собі тут виписувала шлюб за добу, в принципі, дійсно, 2 роки пройшло, і вже скористались от в рамках цього пілотного проєкту спочатку і станом на 1 липня вже проведено 35535 реєстрацій шлюбів таких, так, от швидких, да? Тобто так, послуга затребувана. Послуга затребувана абсолютно, і знаєте, ми спробували якось так аналізувати, в яких регіонах. Ну, звісно, що більше в Київській області, трошки менше в інших областях, але просто люди по-різному користуються, ну, у людей різні потреби. Наприклад, якщо говорити про східні області, дуже багато людей з окупованих територій перетинають пропускні пункти для того, щоб отримати українські документи. Вони користуються цією послугою, приїхали один день, одружилися і повернулися додому. Якщо говорити про західні області, ми всі знаємо, що там дуже багато людей працюють за кордоном, Польщі, Угорщині, Румунії і так далі. Також на вихідні. Вони приїжджають на вихідні, вони приїжджають на короткий проміжок часу, уклали шлюб і вже з жінкою поїхали працювати далі. Тобто у людей різні причини, є просто такі молоді люди, які принципово не хочуть ніякої консервативного одруження, консервативного весілля. Ну, от вони собі такою послугою користаються. Дуже така важлива подія для України і взагалі реформа в системі юстиції – це те, що от було прийнято цілий пакет законів, і оце вже другий пакет законів під такою назвою «Чужих дітей не буває», але, в принципі, працівники обласного управління юстиції дуже багато разів приходили на ефір і говорили про це, але, ну, скажімо так, вони говорять про те, що це прорив. Тому сьогодні, може, ви тільки можете сказати там кілька цифр, да? От що, наприклад, на користь дітей стягнуто 1,8 мільярда гривень. Да, і це дуже так показово. Але от давайте поговоримо детальніше про таку тему, як вдосконалення системи державної реєстрації прав власності. От тут було дуже багато проблем завжди, якісь там зловживання, якісь там також були проблеми. Яка зараз ситуація? Які закони прийняті? Наскільки, ну, вони давайте, захищають? Давайте почнемо з того, що в 16-му році у нас зникла державна реєстраційна служба. Завжди. А до речі, в головах людей такий і сьогодні є стереотип, що реєстратори Мін'юста. У Мін'юста нема зараз жодного реєстратора. В рамках реформи децентралізації всі ці функції реєстрації були передані на місця. І сьогодні у нас в Україні існує 10 тисяч реєстраторів незалежних. Це нотаріуси, це комунальні підприємства і державні, і це реєстратори, які працюють в сільських, селищних радах і райдержадміністраціях. З одного боку, я завжди кажу, що ми уникли проблеми черг хабарів, корумпованого державного органу, який іноді навіть штучно створював таку ситуацію, коли людині змушували людину прийти і дати хабаря. З другого боку, ми отримали 10 тисяч реєстраторів. Да? Як їх контролювати, да? І чи всі вони професійні? Які, власне, не можуть контролюватися 365 днів на рік. І, звичайно, що серед них є недобросовісні реєстратори. І так, з цього приводу є зараз проблема. Чому? Тому що вони виконують надважливу державну функцію. Це визнання державою факту виникнення права власності на квартири, на будинки, на об'єкти нерухомості, на земельні ділянки, на бізнес, підприємство, корпоративні права і так далі, і так далі. Це надважлива функція. І тому в
законодавець, розуміючи, що неможливо залишити людину з так, реформа, але у нас не перезавантажені, що судові органи, не перезавантажені остаточно правоохоронні органи, неможливо залишити оцим, добиватися правди. А ви ж розумієте, якщо, ну, наприклад, вкрали підприємство, тобто переоформили корпоративні права. Ти можеш судитися там рік-два, і врешті-решт ти отримаєш оболонку від цього підприємства без активів, без коштів на розрахунковому рахунку і так далі, і так далі. Тому при Міністерстві юстиції створилася так звана антирейдерська комісія. Її вже прозвали антирейдерською комісією. Взагалі вона називається комісія з питань розгляду скарг в сфері державної реєстрації, яка в середньому за 2-3 тижні, якщо ми отримуємо скаргу, ми розглядаємо скаргу і відразу відновляємо ці права в реєстрі, якщо там було порушення. Звичайно, що комісія не може підмінити судовий орган чи правоохоронний орган, тобто ми не можемо надати оцінку підробці документу, підписував, не підписував, там, покази, свідки і так далі. Комісія оцінює лише процедурну правильність проведення реєстраційних дій реєстратором. От якщо процедурно вони проведені неправильно, а зазвичай, якщо неправильно, то там є якісь махінації, там є якісь спроби неправомірно заволодіти майном, комісія може скасувати таку дію і відновити права в реєстрі. Ну, а таким чином ми можемо говорити, що вже якісь підприємства таким чином врятовані і повернути права власності на бізнес там чи на майно законним власникам? Звичайно. За 2017 рік ми розглянули 600 скарг, які ми задовільнили і повернули. Там, до речі, на сайті Міністерства юстиції є статистика, скільки ми повернули квадратних метрів, гектарів землі і так далі. Є конкретні цифри. Але ми завжди хочемо, знаєте, показувати, що це не якісь прихмарні квадратні метри. Це життя кожної людини. І ми іноді навіть знімаємо такі ролики з кожним, хто отримав задоволення своєї скарги від комісії, і людина розповідає, що так, в мене там будівельна компанія, да, от я прокинувся в реєстрі, а вона вже не моя. Так, були там реєстрація договору оренди землі, подвійна реєстрація, вкрали, відновили. Тобто це все можна побачити. Ну, а крім роботи комісії, я так зрозуміла, що саме законодавство не змінене, да? І можна... Ні, саме законодавство також змінюється, тому що ми змінюємося разом з законодавством. У нас держава така динамічна, да, і бізнес, практика динамічна, і порушення також динамічні. І ми бачили таку тенденцію в 2016 році, коли тільки почав діяти оцей новий закон про державну реєстрацію. Ми бачили дуже багато випадків, коли була крадіжка корпоративних прав, переоформлення бізнесу і так далі. Наприкінці 2016 року ми повернули на рівні закону, повернули нотаріальну форму договору купівлі-продажу корпоративних прав, нотаріальну форму протоколу, підвищили ступінь захисту електронних ключів реєстратора, ввели кримінальну відповідальність і так далі. Трошки стухла ситуація. В 2017 році ми побачили подвійні реєстрації договорів оренди земельних ділянок, особливо сільхозпризначення. Ми, ну, по-перше, разом з комітетом профільним Верховної Ради ми напрацювали ще один законопроект, який пропонує сьогодні і інші новели, в тому числі надати реєстраторам доступ до реєстру довіреності, до реєстру ДМС, тобто для того, щоб перевірити, чи дійсно паспорт належить людині, чи це підробка, да? Чи дійсно в довіреності, яку принесла людина, текст співпадає з тим, що вона показує. Ми запропонували обов'язкове підвищення кваліфікації реєстрату. Ми сподіваємося, що він також пройде, але ми зробили дуже таку класну технічну річ. Ми запровадили технічний обмін з Державним земельним кадастром, який робить на технічному рівні неможливим подвійну реєстрацію земельних ділянок. І вже з січня місяця воно працює. І от за оцей останній період ми не отримали жодної скарги про подвійну реєстрацію земельних ділянок.
Зараз, ну, але це ж, якщо вони є в кадастрі, а якщо земельна ділянка не в кадастрі, то там може бути... Зараз більша частина земельних ділянок, на яких є кадастрові номера, вони вже є в кадастрі. І державний земельний кадастр, він, в принципі, постійно наповнюється. І так, це питання часу, коли він буде на 100% наповнений. Але тут, знаєте, і для наших громадян треба пояснювати, що... Немає чарівної пігулки, коли ти спиш у себе в ліжку, а воно все там зробиться, наповниться, і документи всі твої в порядку будуть. Ну, власники також самі похвилюватися повинні про документи. Для того, щоб зареєструвати, перевірити, там лишній раз звернутися до юриста за безкоштовною правовою допомогою, яка працює по всій країні. Це по-перше. А по-друге, ми в цьому році, на жаль, побачили такі випадки підроблених судових рішень. І зараз ми працюємо з Державною судовою адміністрацією для того, щоб запровадити в цьому році такий самий автоматизований обмін з реєстром судових рішень, для того, щоб на технічному рівні неможливо було. Тобто, знаєте, якщо резюмірувати все те, що я сказала, ми не хочемо сподіватися на добросовісність реєстраторів. Це прекрасно. А до речі, от ви сказали про те, що зараз посилена відповідальність самих реєстраторів за незаконні дії. Тобто, що можна сказати, що очікує таку людину, якщо вона десь пішла на незаконні оці дії з корисливою метою? По-перше, є два напрямки санкції: те, що може зробити Міністерство юстиції, і те, що може зробити правоохоронні органи. От те, що може зробити Міністерство юстиції, у нас є таких два важелі впливу. Якщо ми або розглядаємо скаргу, або моніторим правильність реєстраційних дій, ми можемо або тимчасово, або постійно блокувати реєстратора від реєстру. Тобто він не буде вчинювати ніяких дій. Але є інша сторона цієї медалі. Достатньо часто, коли ми розглядаємо скаргу, ми бачимо конкретний склад злочину, і ми повідомляємо Національну поліцію, і дуже багато таких рейдерських захоплень, вони містять цілий букет там кримінальних статей, підробка документів, і шахрайство, і крадіжка. Це вже справа правоохоронних органів для того, щоб довести цю справу до суду і підтвердити обвинувальний вирок. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом, знаєте, буде накопичена така критична маса обвинувальних вироків для того, щоб, ну, блокування від реєстру, ми ж розуміємо, що так, це єдина санкція, яку ми можемо запровадити, але з точки зору страху відповідальності на особистому рівні, тільки кримінальна відповідальність може виявитися таким фактором, яка може зупинити. Якщо реєстратор побачить, ага, один, другий, п'ятий, десятий вирок, і буде сидіти і думати, що зі мною також це ж може статися, от тоді ми будемо мати результат. Антирейдерські агроштаби. Вони були створені минулого року, і тепер вони працюватимуть безстроково. Таке рішення ухвалене в Кабміні. Які функції повноваження таких штабів, і чи дають вони також цей захист землі, чи там посівів, чи майна, чи чогось іншого? Ну, історія цих штабів, вона почалася з того, що, якщо ми пригадаємо минулого року, були дуже такі важкі конфлікти в сфері аграрній, особливо на Кіровоградщині, і Полтавська область, Дніпропетровська область, коли доходило до фізичних зіткнень поліції, охоронних фірм і так далі. І тоді, так, було протокольне доручення уряду за нашою ініціативою створення таких антирейдерських аграрних штабів. Що, власне, це таке? Це коли це не орган державний. Ми спеціально уникали залучення додаткового якогось бюджетного фінансування, створення якихось додаткових там державних посад, да, і навіть створення якогось певного нормативного акту, який би щось там регулював. Це дуже така практична штука вийшла, що це, власне, майданчик, на якому збирається на базі облдержадміністрації представники всіх органів державних, які тим чи іншим чином можуть бути залучені у вирішення конфліктної ситуації. І, звичайно, що, ну, таким, знаєте, локомотивом по всій країні цих штабів є юстиція, тому що це була наша ініціатива. Я завжди кажу, що ми не тільки юридичним шляхом вирішуємо проблему. Іноді, якщо треба попрацювати психологом чи медіатором і послухати, і примирити сторони,
Це також результат, це також працює, і це добре. Іноді, коли треба людині пояснити, що саме її неправильні дії, юридична безграмотність привела до такого наслідку, і допомогти виправити, да, також треба, якщо правоохоронні органи, вони також звітують, да, і це дуже добрий ефект дав за 3 місяці, коли вони в минулому році працювали з серпня по листопад. І ми отримали від профільних аграрних асоціацій по всій країні офіційне прохання відновити роботу штабів, тому що як тільки вони припинили свою роботу, почалися знову випадки таких захоплень і так далі. Тому в цьому році уряд вирішив, що вони будуть безстроково працювати за необхідності. Звичайно, що не всі регіони і не всі області відрізняються такими от випадками. Але це дуже ефективний механізм не тільки вирішення того, що вже виникло, а крок на випередження. У нас по всій країні, і в тому числі в рамках цих штабів, працюють так звані мобільні групи. Вони складаються з представників юстиції, з представників центрів безоплатної правової допомоги. І вони їздять по всьому регіону, вони приїжджають в села, працюють з районними державними адміністраціями і консультують людей з будь-яких питань. Не обов'язково, що це там якісь рейдерські захоплення. Де це може так, бути? Так, якщо це оформлення спадщини, хай буде оформлення спадщини. Субсидія – субсидія. Межу поділити. Тобто, знаєте, виховати у людей юридичну грамотність і відповідальне ставлення до, і до свого майна, і до документів, і до своїх прав та обов'язків. І також дуже важливе питання. В рамках проєкту «Я маю право» також Міністерство юстиції запустило проєкт захисту підприємців, бізнесу від тиску правоохоронних органів. Які тут у нас успіхи, проблеми, досягнення? Ну, по-перше, успіхи вже є, бо взимку вже був прийнятий перший пакет законів, так зване маски шоу стоп. І я, власне, очолювала робочу групу, і там дуже революційні норми, які ми запропонували. Я можу сказати, що ми чесно хотіли досягти компромісу з всіма правоохоронними органами. Іноді дуже важко це давалося. Врешті-решт ми не по всім нормам його досягли, але закон прийнятий. Що він передбачає, цей закон? По-перше, обов'язкова присутність адвоката при слідчих діях, в тому числі обшук. По-друге, обов'язково відеозапис обшуку. Для того, щоб не було потім ніяких питань, підкинули, не підкинули, і взагалі для того, щоб адвокат мав можливість нормально захищати позицію свого клієнта. По-друге, заборонене повторне відкриття справи, знаєте, це особливо важливо для бізнесу, це такий як крючок, за який в нужний момент можна дьорнути. Що відбувається? От відкрили кримінальну справу стосовно, наприклад, директора. Довели, нема складу злочину, закрили кримінальну справу. Додають до тієї ж фабули бухгалтера і знову відкривають ту саму кримінальну справу. От такого робити не можна. Ну і обов'язково аудіозапис судового засідання, на якому слідчий суддя надає дозвіл на проведення тих чи інших слідчих дій. Тому що ми розуміємо, що санкції, ну вони, я розумію, завантаженість суддів і кількість кримінальних справ, але, ну, на жаль, вони підмахуються от суддями, просто не читаючи. Ми навіть порахували, скільки було видано ухвал на проведення слідчих дій, кількість суддів, і виявилося, що 10 секунд на одну ухвалу. Ну, звичайно, що ніхто їх не читає. І слідчі навіть не аргументують. А чому? Чому треба піти з обшуком? От якщо говорити в класичному, знаєте, такій уяві розслідування кримінальної справи, повинно йти розслідування, збирання доказів, допит і так далі. І коли у слідчого з'являється абсолютно вже повна доказова база, да? Доказова база і твердий намір, і розуміння того, що якщо він проведе обшук, то він знайде там те, що він отут розслідував, і обшук є фінальною стадією розслідування кримінальної справи. Зараз все навпаки. Зараз спочатку йдуть смазки-шоу на обшук,
а вдруг щось знайдемо. І, а тоді будемо вже думати, як викрутитися. І вже під обшук відганяємо всі документи, да? Да, тому ми сказали, що судове засідання повинно відбуватися під аудіозапис для того, щоб сторони розуміли, з яких причин і з яких підстав суддя надає таку санкцію. Не завжди це дотримується по всій країні, ми вимушені зізнатися в цьому. Це проблема і суддів, і правоохоронних органів, тому що слідчий, коли надає клопотання, він просто не з'являється на судове засідання, а суддя заочно виносить ту чи іншу ухвалу. Не всі суди забезпечені в достатньої необхідності приміщеннями і технічними засобами, але я все ж таки сподіваюся, що це також питання часу. Закон вже є і він працює. Ну, підприємці от в таких умовах, то вони більше програють тоді в таких ситуаціях? Чи як взагалі? Більше чого все-таки? Програють з приводу чого? Ну, тобто, якщо, приміром, от незаконний обшук чи щось інше, чи все-таки вони доводять свою правоту в більшості випадків? Ви знаєте, ми от довго думали про те, що, ну, добре, а якщо… Тобто, чи вони вірять в ту систему, яка має їх захистити? Так, от ми думали, а який має бути наслідок, якщо слідчий, наприклад, не включив відеозапис, не запросив адвоката, як покарати слідчого? І ми вирішили провести дуже гарну і ефективну норму. В законі зараз сказано, що якщо були порушені отакі от питання проведення обшуку, то результати цього обшуку не можуть бути в судовому засіданні доказовою базою. А обшук, власне, це ключова слідча, одна з ключових слідчих дій. І якщо прокурор чи слідчий не може скористатися результатами цього обшуку, довести кримінальну справу йому дуже складно. І тому саме для бізнесу, для підприємців, якщо не дотримано отакі в класичному варіанті маски-шоу порушення всіх прав, вони просто можуть розуміти, що це не є доказовою базою далі в суді. Дуже цікава розмова у нас вийшла. Я можу побажати тільки успіху всім працівникам Міністерства юстиції, які, скажімо, формують взагалі от саме поняття правова держава в його такому істинному сенсі. Дуже дякую вам за нашу розмову. Я нагадаю, сьогодні Олена Сукманова, заступник міністра юстиції України з питань державної реєстрації, була у нашому ефірі. Залишайтесь на телеканалі ITV.